Сьогодні 6 та завтра 7 березня у місцевому палаці спорту «Юність» гратимуть чоловічі національні збірні України та китайського Тайбею. Поєдинки пройдуть як в індивідуальних, так і парних розділах програми. Обидві команди сперечатимуться за право залишитись у першій групі головних тенісних змагань світу. Україна представлена найсильнішим складом. Це Сергій Стаховський, Ілля Марченко, Денис Молчанов, Владислав Орлов та Віталій Сачко. Керує діями української дружини легендарний вітчизняний тенісист Андрій Медведєв. Наш лідер збірної, він до сих пір травмований. Це Олександр Довгополов. Він 2 роки бореться за власне здоров'я, відновлюється після операції. Прикро, Олександр не зможе нам допомогти. Не враховуючи його, ми підійшли до матчевої зустрічі в оптимальному складі. Всі наші хлопці здорові. Ми знаємо, що у команді тайбейців відсутній перший номер, що, у принципі, вирівнює шанси обох суперників. Впевнений, що ігри будуть важкими, адже тайбейці мають рівний склад і грають дуже непогано. А якщо враховувати їх працьовитість та дисципліну, то нам для перемоги потрібно показати класний теніс. Якщо ми переможемо, я в це вірю, ми в вересні місяці вже будемо мати шанс пробиватися до світової еліти. А звичайно, матч дуже важливий, тому що в нас немає права на помилку, тому що у випадку поразки ми опустимося до другої світової групи. І це буде дуже, дуже тяжко після з неї вибиратися наверх. Нас дуже все задовільняє, і готель, і арена – це приємний сюрприз для усієї нашої команди. Я сюди приїздив кілька місяців тому на інспекцію і сам був вражений тим, що у нас в Україні є такий палац спорту. І це було основною причиною, чому ми тут у Запоріжжі проводимо матч Кубку Девіс.